Комунальники працюють від ранку. Триває ремонт доріг в Центральному та Інгульському районах міста. Проїхали ми автодорог, проїхали, вибрали найглибокі ями аварійні на перший взгляд. Пофрезерували їх, повимітали, повичищали, обработали бітумом, як положено все. Перед укладкою асфальта прийшли, почистили від пилі, від грязі, перед укладкою вже асфальта. Тепер нанесли слой асфальту, укатали катком. За день комунальники відпрацювали 250 квадратних метрів дорожнього покриття. 250 метрів нарізано карт, де були великі ями і підготовлені під асфальтування. На місцях великих ям було фрезою вирезано карти та краї карт оброблені бітумом. Перед асфальтуванням продута від пилу площа карти. І вже сьогодні гарячий асфальт укладається в ці карти. Якщо на пошкодженій ділянці після обстрілу залишається снаряд, працівники підприємства приступають до ремонту дороги після відпрацювання території рятувальниками. Після бомбардування у місті Миколаєві на великій кількості дорог залишаються снаряди та ракети. Частина ракет встромлені у дороги міста. Після того, як служби МНС та сапери розмінували залишки ракети, яка кілька днів стирчала в дорозі, і витащили, прибрали її, наша служба, комунальне підприємство «Елоавтодоріг» провела певні роботи, і вже сьогодні на місці ракети якісна, гарненька латка. Поки працівники підприємства асфальтують пошкоджені дороги в Центральному та Інгульському районах міста. Незабаром планують розпочати ремонт доріг в Заводському районі. Вікторія Андрушків, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.